Це родина переселенців з міста Слов'янськ. Батьки та четверо синів добиралися на Закарпаття з Донеччини, а старенька мама залишилася там. Сім'я знайшла прихисток у Оноківській школі. Що там построили? Все хорошо, граємо в футбол на вулиці. Все устраивает. Гуглин театр мы вчера ездили. Нас приняли хорошо. Нам все нравится. Люди здесь хорошие, замечательные. Все улыбаются, все здороваются. Поэтому мы там в столовой тоже почти помогаем. Потому что люди месяц уже без выходных. Тяжело всем. Поэтому стараемся как-то там еще помочь. А чем спать, что вас годуют? Да. Три раза в день, завтрак, обед и ужин. Нам все нравится, нас все устраивает, поэтому... И дети довольны, поэтому все хорошо. Слава, главное, что нам есть где спать, есть что есть, и поэтому и главное, что дети у нас в безопасности. Понад три десятки переселенців наразі проживають у школі. Для них облаштували класи, поки було холодно. Зараз, як потепліло, планують перемістити у спортзал. Я приїхала з міста Дружковки. У нас там ракети літають. Прийшлося біжати. Хочемо сильно, звісно, додому повернутися, щоб все було нормально. Таке. Тут добре нас прийняли, кормять добре, кровати, тут тепло. Стиральна машинка є, ми стираємо. Дуже удобно, є душ, можна піти покупатися. Спасибо большое. Ще недавно тут розмістили максимально 120 чоловік. Частина з них виїхала за кордон, деякі повернулися додому. Прибувають люди хвилями, залежно де проходять бойові дії, звідки евакуаційними поїздами добираються. З першого дня, коли ми почали працювати із переселенцями, відразу всі якісь так консолідувалися, тобто в нас не було жодних проблем. З першого дня приїхали наші друзі із-за кордону, це був перший такий чеський гуманітарний конвой. Вони нам привезли близько 7 мікроавтобусів різної допомоги, самі сюди приїхали. І потім підключилися і там німецькі наші друзі, словацькі, румунські. Плюс до того у нас працюють постійно тут хлопці-волонтери, і все, що ми попросили, нам доставили. Це були не тільки продукти, але й пральні машинки, фени, бойлери. Облаштували для вимушених гостей тут і душову, і пральню. Харчують переселенців на базі шкільної їдальні, що розміщена в окремому корпусі. Половина витрат, а це 40 гривень на особу, покриває грантовий проєкт. Харчуємо ми силами нашого харчоблоку. У нас є їдальня, це є професійна їдальня, професійні кухарі, які готують трьохразове харчування. І значить, ми це забезпечуємо силами, продуктами, які нам доставляють волонтери. Також дещо нам надала сільська рада, в більшості надала нам сільська рада. Були продукти, які в нас були колись в залишку, поки школа працювала. Це грантовий проект, який ми заключили із організацією Центр громадських ініціатив Донбасу, керівник його Ольга Алтуніна. В цьому проєкті ми вже з 20 квітня. Завдяки цьому проєкту нам відшкодовується половина харчування, яке ми здійснюємо, яким ми харчуємо наших внутрішньопереміщених осіб. Половина – це 40 гривень. Кошти заплановані на одну людину – 80 гривень на добу. Гарячий сніданок, гаряча вечеря і повноцінний обід. Перше, друге і компот. І навіть між тим у нас ще є і солодощі, і фрукти. У середньому в Оноківській громаді проживає до 2,5 тисяч переселенців, як у комунальних закладах, так і у приватному секторі. Також розмістилися люди у дачних масивах. Організовуємо їм харчування, організовано, щоб вони могли і собі дещо приготувати, коли захотять їсти, щоб вони випрати собі речі. І вчора, наприклад, їздили дітки у ляльковий театр. У нас тут з ними гарна комунікація, навіть допомагають дещо і по господарству. А так налаштовані ще зараз два заклади. Це школа початкова в селі Оріховиця і клуб села Гута облаштовувати для приймання внутрішньопереміщених осіб. Навантаження на громаду суттєве, відчуваються проблеми з водопостачанням та очисними спорудами. Стараються їх своїми силами вирішувати, аби вимушеним гостям було комфортно і затишно. Як то кажуть, приймають з душею.